Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми з вами готуємо після Великодню страву, коли хочеться чогось дуже уже незвичайного, і продовжуємо наш салат. Перші два шари були в першому відео. Ми поклали на дно печінку тріски, потім яєчка варені і порізані, як ви любите. В нашому випадку ми кубики зробили, ну ви можете. Ось крабові палички. Після того, як ми перемастили все нашим незвичайним майонезом. Майонез ми додали один великий стиглий банан. Це все перемішали. І так, не жаліючи, не переживайте. Ось цей банан робить з цим майонезом дивовижні речі. Він перетворює його, якби не корисний майонез, в корисну страву. Можете мені говорити що завгодно, сперечатися зі мною. Я вам скажу, що це дійсно так. Ось зробили, закрили, а потім додали ось ці огірочки. Теж ви можете їх не обчищати шкірки, але я чищу, тому що для мене більшість із моєї сім'ї люблять без шкірки. Тим більше, коли рання весна, і це ще огірочки не з городу, можна шкірку почистити. На всяк випадок. І закриваємо знову оцим нашим незвичайним майонезом. Вроді би, на ваш погляд, можливо, спецефектів немає. Фільтрів теж. Але якби ви тільки чули аромати, коли банан поєднується з свіжим огірком, запахом оцієї печінки тріски, крабові палочки, це все об'єднується в такий незвичайно таку гаму. І дайте цьому салатику постояти буквально хвилин 15, щоб він ознайомилися шарі один з одним, як каже одеський ліпован, поженилися, да? І тоді можна їсти. Ще раз вітаю вас з Великоднем і бажаю, зичу вам, звичайно, миру. Миру в нашій Україні, в нашій непереможній Україні. Слава Україні! Героям слава!